Одразу трьома малюками потішила коханого чоловіка 37-річна Лариса. Жінка народжувала у Житомирі. Спершу думали, що буде двійня, аж в останню мить на УЗІ побачили третього. Перший мальчик. Єгор ми його назвали. Друга Настя. Вона сама меншенька у нас вийшла. І середньої ваги Ліза, яка зараз вредничає. Ну, а це, звісно, шок був у мами з папом одразу сильний. У мене був шок ще, коли я лежала і бачила їх уже на УЗІ, на екрані. А папа минут 15 потім мовчав по телефону, ніяк не міг прийти до тями. Ну, прийшов. Дві дівчинки і хлопчик з'явилися на світ 28 березня. За словами лікарів, діти доношені і повністю здорові. Дана пацієнтка поступила к нам в центр, учитывая третій уровень, здвоєний, предположительно. І во время того, як вона к нам була поступила і обслідувана, була для неї сюрпризом і для всіх нас. У неї на УЗІ була виявлена тройня. 28 числа вона була прооперирована. Было извлечено трое здоровых, хороших, доношенных деток в ягодичном предлежании, мальчик и две девочки. Послеоперационный период без особенностей, детки здоровые, находятся с мамой. Лариса вже виховує 14-річного сина і 6-річну донечку, тому звикла до безсонних ночей. Жінка каже, нянчити одразу трьох трохи важче, але з часом вона звикне. Устаю реально, я устаю, виходить, там, по півчаса, по часу я тільки сплю. Поки я пристроюсь до їхнього режиму, вони пристроюються до мене. Як кажуть, що якщо кричить одне, кричать усі, воно тут... Одне, це в крайньому випадку вони можуть двох проснутися. Всі втрьох одразу вони не просинаються, якщо їх не будить і не трогать. Попри те, що трійня стала для них сюрпризом, Лариса з чоловіком дуже радіють поповненню у родині. Близько півроку тому вони переїхали на Житомирщину з Криму, бо там було неспокійно. Мені подобалося це все. Кому воно треба? Живеш, як на пороховій бочці. Понеслося таке непонятно що. Ми вирішили приїхати сюди. Тут у нього був хороший друг, одразу знайшов роботу, він устроївся, почав робити, хорошо заробляти. Чого? Та й подобалось, мені подобається ліс, я завжди любила ліс, мені дуже подобається ліс. Я ціле літо проходила по лісі. Подихала свіжим воздухом. У нас там що, степи, скали. Незабаром Лариса з малюками поїде додому, де на них вже чекає родина. Зараз багатодітна сім'я винаймає квартиру у Коростишеві. Жінка каже, на Поліссі їй подобається і у Крим повертатися не збирається.